Вітаю, у файному ранку. Продовжуємо розповідати вам про найважливіше. Цієї доби лікарі швидкої в області 452 рази виїжджали на виклики. У Тернополі 148 разів, а за ніч 60. Госпіталізували в обласному центрі за добу 32 людини, за ніч 12. Медики виїжджали на дальній пляж тернопільського ставу, там ледь не втопився 30-річний чоловік. Його врятували і доставили у другу лікарню. На вулиці Леся Курбаса, 11, 45-річна жінка випала із вікна будинку, невідомо з якого поверху. Через травми, які були несумісні з життям, вона померла на місці. І лікарі надавали допомогу на вулиці Камінна 17-річному юнаку, який порізав руку через сварку із дівчиною. Хлопця карета швидкої доставила в лікарню. Щодо решти викликів, то в основному лікарі надавали допомогу людям, у яких були розлади серця, гіпертонічні кризи, астми, підвищення температури тіла, підвищення або зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни Вікторія Андріусі. За добу на Тернопільщині виявили 9 вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. У Чортківському районі в селі Долина під час проведення земляних робіт на власній ділянці чоловік знайшов снаряд калібром 120 мм і ручну гранату F1. І в лісосмузі поблизу села Росохач під час збирання грибів місцевий житель виявив 4 артснаряди калібром 76 мм. У селі Заруддя з Боразького району на присадибній ділянці знайшли гранату F1 і в селі Великі Бірки Тернопільського району виявили 2 авіабомби. Частину цих вибухонебезпечних предметів уже знешкодили. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. І на завершення про позитивне. За добу у Тернополі народилося 15 немовлят. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 6 дітей. 4 хлопчики і 2 дівчинки. Про це повідомила медсестра Юлія Чорна. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста народилося 9 діток. 3 хлопчики і 6 дівчаток. Про це повідомила акушер приймального відділення Тетяна Киренька. За словами медиків, усі немовлятка здорові. І на цьому у мене все. Ми зустрінемось з вами за півгодини.